Про те, що у її сина Дмитрика розлади аутичного спектру, Наталя Федорович дізналася, коли хлопчику було 3 роки. До цього про такий діагноз жінка не знала нічого. Найбільші такі колокольчики – це була це вихователька, яка нам казала, що зверніться до спеціалістів, зверніться, хай вам порадять, тому що він зараз в колективі, ми бачимо, що він себе поводить не так. Звісно, ми, як батьки, це відкидали, що ні, в нас нормальна дитина. Коли ми звернулися до лікаря, нам сказали, почекайте, можливо, ще це проявиться, можливо, це затримка умовного розвитку, це все з часом, і ми втратили практично 3 роки, ми звернулися, в 3,5 ми вже були на сполох і звернулися в центр для діагностики. Власне, фахівці нам порадили провели тестування, сказали, та справді є аутичний спектр, аутичні розлади, потрібно цим займатися. Цього часу Дмитрик почав відвідувати центр розвитку дітей з аутизмом. Заняття щоденні. Окрім цього, хлопчик ходить і в дитячий садок. Він себе гарно поводив, він набагато краще говорить, він взагалі говорить. Так, він може проявити свою потребу, він може висловити її. Ну, тобто, колосальний плюс за цей рік відбувся. Наталя Федорович радить усім батькам обстежити свою дитину якомога швидше, якщо у вас виникли щонайменші сумніви. Адже рання діагностика – це половина успіху. Якщо порушення аутичного спектру у дитини виявили в 1-2 роки, то в майбутньому вона має всі шанси стати повноцінним членом суспільства. Але за умови, якщо з нею будуть займатися професійні педагоги. У Тернополі такий заклад є. Центр розвитку дітей з аутизмом з'явився у 2012 році завдяки реалізації проекту громадського бюджету. Зараз його відвідує 80 дітей від 2 до 15 років. Треба знати особливості. Наші дітки краще сприймають інформацію візуально, ніж аудіально. Тобто на слух гірше, краще, коли все підкріплено картинками. Тобто ми маємо спеціальні методики, де є спеціальні візуальні стимули, і ми маємо додаткові можливості донести інформацію і навчити спілкуватися. Аутизм – це не хвороба, а стан, з яким дитина з'являється на світ. При цьому аутизм неможливо діагностувати при народженні. Він не лікується, але коригується, тож людину з аутизмом можна адаптувати до соціуму. Півтора року ми можемо вчити дитину спілкуватися, комунікувати, відповідно, в дитини не будуть розвиватися поведінкові проблеми, вона буде мати можливість комунікувати, буде можливість соціалізації, тобто ми вже знаємо, які можливі проблеми і вже будемо над тим працювати, і відповідно дитинка зможе піти в садок, в школу. Близько 80% людей з аутизмом зазвичай ніде не працюють, хоча й мають високий рівень логічного мислення і чудово проявляють себе в роботі, що вимагає особливої пильності і уваги до деталей. Якщо здібності у дітей з аутичними розладами розвивати змалечку, то в майбутньому можна досягти успіхів. Ми вже бачимо проблему вдосконалення педіатричної служби і, власне, взаємодії педіатричної служби і наших дитячих психіатрів, оскільки, власне, дуже важливо, що дітей з аутичними розладами треба виявляти в самому-самому ранньому віці, бажано до 1,5 року. Тоді, власне, робота по певній реабілітації, по коригуванню поведінки проводиться набагато ефективніше і легше. За оцінками Всесвітньої організації здоров'я, на сьогодні у кожної 160-ї новонародженої дитини діагностують розлади аутичного спектру. Причина, чому так відбувається, ні медицині, ні науці поки невідома.